27 мільйонів 545 тисяч. Стільки витратить місто на капітальне оновлення зовнішнього освітлення єврейської лікарні. Відповідний тендер оголосило міське управління капітального будівництва. Роботи планують завершити до 31 грудня 2022 року. Про це стало відомо із системи електронних закупівель «Прозоро». Аукціон з очікуваною вартістю у 27,5 мільйонів має відбутися 11 березня. Зазначу, минулоріч лікарня вже проводила капремонт інженерних мереж, медичних газів. Тоді роботи коштували більше 7 мільйонів гривень. А у 2019 році в закладі зробили капітальний ремонт будівель. Окрім цього, стало відомо, що встановлення в лікарні кріоциліндрів на 3 тисячі літрів, яке розпочалося ще 1 березня, вже на завершальному етапі.